все, що можливо було зробити для підготовки до зими, зроблено. Наша компанія виконала плани, про які обіцяли щодо відновлення генерації. Інші компанії ТЕС багато чого зробили. Тому за умови, що буде ефективно працювати протиповітряна оборона, і ми захистимо наші об'єкти, як генерації, так і розподілу, і передачі електроенергії, то є великі шанси, що можна пройти зиму і без відключень. У нас, на жаль, вся прифронтова територія – це області, які межують з Росією, області, які межують з окупованою територією. На жаль, вони обстрілюються артилерією, яка руйнує мережі, тому відключення через руйнацію саме артилерію, а також дронами і великими, і маленькими, не лише шахедами. Це Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська області. Там, звичайно, відбувається відключення світла значно частіше, але не через те, що бракує потужності системи, а через те, що відбувається руйнація через обстріли. Наведу приклад, ми працюємо в Донецькій області, кожен день 50 бригад працюють по відновленню, але, на жаль, від 50 до 100 тисяч споживачів кожної доби вимикаються саме через руйнацію, постійну руйнацію мереж внаслідок обстрілів. І це продовжується вже протягом 2,5 років. Така ж ситуація в Дніпропетровській області, там такі міста, як Нікополь, Марганець, де постійно йдуть обстріли з боку окупованої території, Херсон постійно обстрілюється, тому Харків, Чернігів, Суми те ж саме. Тому тут, на жаль, вимкнення відбувається саме через руйнацію мереж. Вони відновлюються, але завжди є час, який необхідний для відновлення, тому люди, на жаль, залишаються протягом певного часу без світла. Знову ж таки, ми говоримо зараз про сценарії, їх кількість безмежна. І ми розуміємо, що може бути, якщо буде щось зруйноване. Ми це вже переживали декілька разів в країні, ми знаємо, як може бути. Тому, знову ж таки, потрібно робити своє діло, всі енергетики це роблять, і зробили, і будемо робити для того, щоб забезпечити максимальну стійкість, максимальну можливість до відновлення. А далі вже подивимося, як воно буде.